З нудотою та втратою свідомості двоє підлітків потрапили до реанімації Хуської лікарні з діагнозом алкогольне отруєння важкого ступеню. Ще двоє хлопчиків середнього ступеня важкості. Зі слів медиків, це трапилось на Різдвяні свята. Свідомість у них була порушена. В такому стані без свідомості дезінтоксикаційна терапія. В задвільному стані вони переведені в дитячі, а далі наступно виписані додому. А ті інші двоє, вони в задовільному стані виписані, але поступили в стан середньої ступені алкогольного сп'яніння в дитяче відділення, де теж проведена дезінтоксикаційна терапія, і вони виписані. Після виписки з лікарні медики провели з батьками профілактичні бесіди. Як кажуть самі лікарі, трьох з чотирьох дітей привезли самі батьки. Їх у свою чергу за неналежне виконання своїх обов'язків можуть притягнути до відповідальності, адже ці факти вже зафіксували у поліції. До слова, родичці одного з хлопчиків вже виписали адмінпокарання у вигляді штрафу. Притягнути до відповідальності тітку цього хлопчика за те, що вона давала йому алкоголь. Ну, ця стаття 175, та вона так і звучить, що дитині дають алкоголь. По випадку з двома дітьми 7 січня, як і в Драгову, ще приймається рішення, там обов'язково буде стаття 185, тобто неналежне виконання батьками їхніх батьківських прав. До свого повноліття майже кожен підліток спробував алкоголь. Серед них вже є юнаки та дівчата, у яких у дорослому віці будуть проблеми із алкоголізмом. Вживання спиртного з юного віку стає початком серйозних проблем, залежності від пляшки. Все починається із слабоалкогольних газованих напоїв, а далі йдуть міцніші зі 40-градусними оборотами. Це, звичайно, не закінчується безслідно, а в деяких випадках призводить до інвалідизації. Наступають незворотні зміни. Ну, якщо ви подивитеся на тих діток, діти відстають в розвитку, розмова, відсталість наступає, наступають соціальні проблеми, вони не можуть адаптуватися в житті, вони перестають вчитися. Показати себе дорослим та завоювати авторитет однолітків здебільшого є стимулом, який штовхає дітей хильнути чарку другу. Але не останню роль у цьому ланцюжку відіграє і легкодоступність спиртного. Тому батькам важливо вчасно звернути увагу на звички своїх дітей, а суспільству загалом варто комплексно підійти до вирішення цієї проблеми. Робота батьків – контролювати і спілкуватися з дітьми, вести профілактичні бесіди, розказувати про те, наскільки це шкідливо і неприйнятно в такому віці, тим більше молодому. Треба дивитися, зокрема, в середовищі, в якому ростуть діти. Тому що, знову ж таки, це не здорово, що, наприклад, люди дозволяють вживати алкоголь на лавицях і демонструють, що це нормально, це не є нормально. Особливо це не є нормально на дитячих майданчиках. Коли ти приходиш, ти з пісочниці виймаєш пляшки і все інше. Тобто, якщо комплексно боротися, ми якось можемо проблему подолати. І треба не забувати говорити, що це погано, це не добре. Тобто алкоголь і західні методи боротьби з вживанням, коли навіть алкоголь не демонструється ні в рекламі, коли алкоголь продається тільки у пакетах, в яких не видно, що це алкоголь, це правильно. Психолог Яна Рега пригадує випадки, як до неї неодноразово зверталися молоді дівчата з проблемою алкоголізму. І що вражає не менше, їм ще не виповнилося 18. Все йде не так, як хочеться. Немає ні стосунків, ні взаємостосунків з батьками, немає друзів. Займатися спортом. І фокусуватися на негатив, а почати займатися спортом. Звісно, що людина, яка вже в залежності, яка вже цим займається, їй інколи важко звідти вийти. Якщо людина або дитина замислюється, що щось іде не так, я проживаю не своє життя, мені дискомфортно, мені некомфортно, я нещасливий, тоді в неї є можливість звернутися за допомогою. Не тільки діти, а й батьки часто густо не нехтують звичку, як то кажуть, дати спиртного дитині на пробу. Навіть не замислюючись про наслідки. Зазвичай це відбувається під час застілля на свята. Але є батьки, які всіляко пояснюють дітям про шкідливий вплив алкоголю. Діти, вони дуже на таке реагують, як сказати, затягують. Дітей. Я в дитинстві теж було таке, що батьки трохи дозволяли. Але ви знаєте, як дозволяли? Раз мені мама налила, то перший раз у ложку чуть-чуть алкогольного і подала мені. А я взяв ту ложку і мамі. Було і таке. З дитинства треба закладувати дитині, що здоровий образ життя, спорт. Ніякого алкоголя. Я з дитиною говорю, як і з рівнем. Скажімо так, він мій товариш, друг, і він мене розуміє. Так що говорити з ним як з маленьким, то він не буде то сприймати. А от коли пояснюєш на кожному прикладі, наприклад, там світлофор він знає вже,
підказує, коли червоний треба зупинитися, коли зелений можна їхати, знаки знає дорожні, де пішохідний перехід. Тобто, ну, по кожній ситуації ми обговорюємо. Якщо говорити мовою цифр, то ситуація не з кращих. Торік до лікарень області потрапили 65 неповнолітніх лікуватися від алкогольного отруєння. До наркодиспансеру поліція привезла на огляд 18 таких. Ще лікарі фіксують біля 70 звернень громадян до наркологів щодо вживання психоактивних речовин неповнолітніми. Тож споживати чи ні – вибір кожного, а наскільки алкоголь доступний – відповідальність суспільства.